Уряд підвищив тарифи на електроенергію. Уже від завтра, 1 червня, вартість одного кВт електроенергії становитиме 2 гривні 64 копійки. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Він пояснив, що масштабна кампанія з ремонту та відновлення пошкоджених унаслідок російських обстрілів електромереж, яка ведеться в цей час, потребує фінансування. За його словами, Міненерго відпрацювало з регулятором різні розрахунки та знайшло мінімально можливе підвищення, щоб підтримати енергетику. Го систему і підготуватися до наступної зими.